Озброєний напад на валютника в Ужгороді, хуліганство з пострілами на Берегівщині. Так почався рік для закарпатських правоохоронців. Довелося їм заспокоювати відчай духів, які намагались покінчити життям, підірвавшись на гранаті. Не обходилось і без ДТП. ДТП з вини п'яних водіїв. У двох таких аваріях постраждали діти. Це в Ужгородському районі, де водій джипа травмував дитину, і в Мукачівському районі. Діти, слава Богу, живі, зазнали незначних травм, але водії тікали з місця пригоди, їх особи встановлено, обидва перебували в стані сильного алкогольного сп'яніння. Вже в перші дні Нового року довелося гасити і чимало пожеж. Майже під саму новорічну ніч у Берегівському районі у селі Янощі рятувальники вивели на свіже повітря трьох громадян, які під час виникнення пожежі не побачили її і могли отримати отруєння чадним газом. Рятувальники звертаються до жителів області з проханням не нехтувати правилами безпечного поводження з вогнем. Рятувальники краю звертаються до громадян, аби вони були і подальшому обережні у побуті з вогнем, а також не нехтували правилами пожежної безпеки. Окрім святкових заходів, вживали ще й правила протипожежні, тобто слідкували за теплогенеруючими приладами, пічним опаленням, ну і були обережними у поводженні з піротехнічними виробами. Різдво для рятувальників виявилось непростим. 6 січня надійшло два повідомлення про загублених туристів. Перший виклик надійшов до служби порятунку від туристів, які займалися фрірайдом на вершині гори Гимба Міжгірського району. Та в умовах поганої видимості втратили орієнтири і заблукали. Один з них не вижив. Того ж вечора, 6 січня, до служби порятунку надійшло ще одне повідомлення про заблукалих двох лижників. По обіді рятувальникам вдалося встановити телефонний зв'язок із одним з туристів, який повідомив свої координати. Згодом рятувальники відшукали його в задовільному стані біля підніжжя гори Стій зі сторони Свалявського району. Пошуки його товариша тривають досі.